Як подбати і про себе, і про ближніх одночасно? Стати донором. 14 червня відзначають Всесвітній день людей, котрі добровільно готові поділитись своєю кров'ю. Серед них ведучий програми «Ранок на Поділлі» Андрій. Це один із тих хороших кроків, які там, можливо, там ми світ не зможемо врятувати, да, там якимись глобальними такими діями, там корупцію побороти, але от комусь допомогти в певний момент життя, кому це от нагально, ми можемо. Ну і плюс в когось в жилах буде текти моя кров, можливо, ще один брат там чи сестра по крові буде існувати в цьому світі, і це приємніше знати, що ти не один. До речі, процедура ця не лише шляхетний жест, вона на благо самому донору. По-перше, якщо здавати кров регулярно, то це може стати профілактикою захворювань імунної системи. А ще надлишок крові чинить навантаження на судини й серце, тож здавши її, ви можете вивести цей зайвий баласт. Більш того, донори легше переносять втрату крові, бо їх організм швидше відновлюється. Ще одна причина – омолодження і не менш важлива – психологічна складова. Бо коли донор усвідомлює, що зробив добру справу, можливо, навіть врятував чиєсь життя, то це приносить колосальний емоційний підйом, переконують і фахівці, і самі донори. Я от здоровий, я готовий комусь рятувати життя. Це прекрасно, так? Якщо ж ви таки наважились здати кров, то у Хмельницькому на вас чекають за адресою вулиця Григорія Сковороди, 29. При собі обов'язково потрібно мати паспорт, хоча підійде і ксерокопія документу. Там у вас візьмуть кров із пальця, аби визначити групу, потім обстеження. А ще тут вас обов'язково пригостять гарячим чаєм та печивом, та навіть допоможуть морально налаштуватись. Є такі, що й бояться і не можуть себе от втримати. Я дуже рідко, але є такі, що вже записуються і розвертаються, йдуть. До речі, аби ваша кров дійсно стала у нагоді, потрібно подбати про своє меню та виключити з нього жирне, молочне та банани. Ну і, звісно ж, алкоголь. Легкий сніданок, тому що надше серце ніяка робота не робиться. Що можна вживати? Та все, що не заборонено. А не можна вживати тільки жирне, холодець, бульйон, так звану тяжку їжу. Молочне, молоко, сметану з молочних продуктів, бананів не можна. І спиртне 2 доби не можна вживати. Легкий сніданок прийняти, та якусь вівсянку може, іншу кашу, салат. І ще одне, донором можна стати, якщо вам є 18 і ще нема 60. А ще ваша вага не повинна бути меншою, аніж 50 кілограм. Ну і на завершення ще кілька плюсів цієї процедури. Коли донора готують до здачі крові, його безкоштовно обстежують на такі небезпечні хвороби, як ВІЛ та різні гепатити. Таким чином людина може виявити недугу на ранній стадії, почати її негайне лікування. Захищає права донора і законодавство. В Україні тому, хто здав кров, надають 2 додаткових вихідних на роботі чи навчанні для повноцінного відновлення.